Усім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати, перевалювати ось отакий дворічний лимон. Десь 60 сантиметрів він висотою. Тому що я його поливаю кожен день. Воно мене задовбало. Там коріння, мабуть, дуже багато. Так. Зараз будемо дивитися, що воно таке і з чим його їсти. Йому 2 рочки. Так. Так, ось така коренева. Гарна. Будемо видавати ґрунт. Більше я гадаю, що не потрібно. На наступному році ми піднімемо оцей город і підсипемо ще. Грунт трошки утрамбується. Буде добре. Ось і все. Усім пока.